Вже понад півгодини намагаюсь зв'язатися з прикордонною службою, щоб скласти скаргу на те, що громадяни України не можуть пройти на пункт пропуску для громадян України. Ганяють то на телефони, то на авіадовідку, яка там, то ще на якесь керівництво. Слухавки ніхто не бере. Ні за одним, ні за другим, ні за третім номером. Іду штурмувати їх напряму. Відеофіксація правопорушення. Притяглось? Побігло, бо вже закінчується посадка, об'явили. І що вона побігла? Ну побігла, їх ніби пропускає. Вже пропускають, вже так, до черги. Добре. А що ці кажуть? Не беруть слухавки ніхто. Ну коротше, якщо не встигне, то будемо складати протокол на основі цього відео. З компенсацією, з моральною компенсацією. Добре. І цим все. Ілько. Ілько, іди сюди, не стрибай. Я не хочу. Вона відзвониться, коли... Так, відзвониться. То її оголосили? Її оголосили, що закінчується посад. На її рейс. Так тихо дзвонить. Казацька машка, блин. Поставив казацьку машку, а щось тихо. І що він потрішки буде? Сама потрішка може бути тихо. Так. Скажи, що ти думаєш, чому твою маму не пускають? Ти розгніваний на них? Ти розгніваний на тих, хто не пускає твою маму в літак? Так. Так, розгніваний. Тато, а ти розгніваний? Я дуже. Страшезно? Дуже. От особисто я розгніваний. І як мої права споживача порушують. І я не знаю, що я готовий. 40 хвилин тут. Терчимо вже, на проході так. Просто. А вони ще вдвох. П'ять чоловік просто морально розгнівані і не знаю, як назвати. Я просто в такому стані, що не можу слів підібрати. Он зніми цю чергу, що досі стоїть, коротше, наша. Там, де ми стояли. Чомусь не працюють віконця громадяни України та ЄС. Чому вони не працюють? Чому тільки іноземні громадяни горить? Він напишіть всі громадяни. Всі громадяни пишіть. Це прирівняння нас до іноземців? Чи як? Я не можу зрозуміти. Що за дискримінація?
Якщо це зелений коридор, коли все правильно, всі дитина тут стояти. Якщо захворіє дитина, хто буде її лікувати? Хто буде компенсувати ці втрати? Набридло це хабарництво і це бюрократія, яку розводять невідомо на чому. І коли мають працювати всі гейти на посадку, працюють через два. От. Один-два закриті, третій працює. Один працює? Ні, два працює, один не працює. Там далі аналогічна ситуація. Відповідальних видзвонити неможливо. От, номери. Внутрішні 7694. Зараз, зачекай секунду. І київські 527-63-63, 527-62-42. Ніде ніхто не бере слухавки. Хтось на роботі взагалі є? Може вони бухають? Не бухають, приймають алкогольні напої в робочий час. Взагалі будь-що приймають, але дзвінки не приймають. Да. Можливо там глухі інваліди працюють? Можливо їх треба замінити на тих, хто чує дзвінки? Кутів. Не знаю. Дитина мається, мала б вже поїхати, розважатися. Дитина хоче розважатися, а мусить стояти і чекати, поки мама в чергу пройде на літак, сяде. Хто буде дитину потім, не знаю, що дитині робити потім? Моральна травма. Моральна травма в дитини ще з маличку. Так? Це моральна травма, що ти маму чекаєш? Так. Що ми маємо чекати? Я не розумію. Це що, жарти якісь чи що? А потім питаю, чому горять ялинки ці, і Грушевського, і... Чому шини палять? Чому люди? Шини палять? Тому і палять шини. Аеропорти палять? Ще ні. Палять. А, палять. В Донецьку. Чому вата палить цей? Що? Хочемо, щоб діти на вату перетворились? Так, караван. За. Да. Ми теж хочемо караван, але із-за того, що деякі працівники аеропорту не хочуть виконувати свої прямі обов'язки. Да. Ми змушені тут чекати. І не тільки ми, а безліч інших громадян. А за парковку ми платимо? Звісно. За години, так? Чим довше стоїш, тим більше платиш, так? Звісно, ми це все... Ми теж втрачаємо гроші. Це все через йде... Через працівників аеропорту. Корупція. Зараз виклопається, в нас фіксація правопорушення. Ну це що, кінець? Це означає, що 10 хвилин вже минуло. Вже 10 хвилин це відео триває. Ще досі ми не маємо маячка, що людина пройшла паспортний контроль. Котра година? 9:56. До відльоту 14 хвилин. Зараз я не знаю. Я Соломійку набираю, бо... Набирай. Ага.